Scheiße. Schon. Auf ein Bus. Такі кадри 20 лютого 2014 року по різних телеканалах вдома у Миколаєві бачив Дмитро Гробовий. Тоді хлопцю було 15 років. 16-річчя якраз зустрічав біля телевізору, дивився події, наслідки і спілкувався зі своїми родичами, котрі були різних поглядів на той момент. І я відстоював вже свою позицію вже тоді. Мені не подобалося насилля і все тому подібне. Але я розумів, що нас пригнічує та влада вже на той момент. Події тих днів у столиці дали поштовх для формування власних поглядів та позицій, говорить Дмитро. Набув поглядів, що нам потрібна українська Україна саме. І той зек, котрий втік, це для України стало тільки здобуттям. І тоді вже там завдяки дідусю я почав отримувати такі українські українську душу, я можу так сказати. Студентом першого курсу на момент Майдану був Дмитро Салімон. Про події у Києві дізнавався також із новин. Хлопець говорить, тоді був переламний момент для історії України. Та на нього особисто це значно вплинуло. Я захотів бути не очевидцем, а саме учасником тих подій. І відповідно зараз я намагаюся так робити. Я проводжу свої там розслідування, цікавлюся місцевою політикою, ну і відповідно займаюся журналістською діяльністю. Якщо є можливість, відводьте, будь ласка, то нас чує і себе. Майдан, окупація Криму, анексія і відповідно агресія, яка зараз продовжується на Донбасі. Це все велике причинно-наслідкові зв'язки, які очевидцями яких ми є. Змінився, напевно, моє уявлення про яка наша країна повинна бути, хто ми є, і напевно це був такий ідентифікатор, хто взагалі я, для чого я живу і якою я хочу бачити свою країну. Цього дня у 2014 році під час Євророволюції на Інститутській вулиці в Києві силові підрозділи режиму Януковича розстрілювали протестувальників. Всього за той день було до 100 жертв, їх назвали Небесною сотнею. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.